Число загиблих унаслідок руйнівного землетрусу та цунамі на індонезійському острові Сулавесі дедалі збільшується. Їх уже 1558. Про це повідомляє Національне управління з ліквідації наслідків стихійних лих. Ще 2500 постраждали, 113 вважають зниклими безвісти, а понад 150 і досі чекають на порятунок під завалами. Нагадаю, стихія накрила Сулавесі 28 вересня. Спочатку острів сколихнув землетрус, він викликав потужне цунамі. Хвилі заввишки з 3 поверхівки повністю змили місто Палу та селища неподалік. Тамтешні жителі просять про допомогу. Найнеобхідніші зараз харчі, а також одяг. Усім людям це потрібно, не лише мені. Усі ми втратили наші домівки, у нас нічого не лишилося. Та ще, звісно, ліки, особливо для дітей.